Майже 1500 українців випробували на собі нові правила перетину кордону з Євросоюзом в перший день без візу. Більшість мандрівників обрала автомобільні пункти пропуску. Свідками старту без візу були і наші журналісти. Закарпатська область. Пункт пропуску Тиса-Загонь на українсько-угорському кордоні. У черзі кілька десятків машин. Все, як зазвичай, кажуть прикордонники. Переважно люди подорожують шенгенськими візами. Та ось одна сім'я з Ужгорода вирішила випробувати безвіз на собі. У бабусі, дідуся і онука нові біометричні паспорти, шенгену немає. Але озброїлись цілим стосом документів. Все, що ми могли, все взяли. Це оплата через банк. А это на Черногорию с переводом, и вот здесь адрес куда. Прикордонник запитує про мету поїздки, перевіряють машину. Весь пакет документів навіть не довелося показувати. Перевірка паспортів зайняла буквально кілька хвилин. Проставили штампи і можна в'їжджати на територію Євросоюзу. Дуже добре. Отлично. Дуже раді. Дуже раді, що наконец-то це время прийшло, которое можна їздити свободно. За словами угорських поліцейських, із безвізом українцям для перетину кордону треба готувати значно менше документів. Не потрібна виписка з банківського рахунку, запрошення. Можуть перевірити грошове забезпечення на період перебування. Звичайно ж, питатимуть про мету поїздки. Чернівецька область, українсько-румунський кордон. Пункт пропуску Порубне. Перша туристка з біометричним паспортом, яка хоче потрапити в Європу без шенгенської візи, Юля, їде відпочивати в Болгарію на море. Трошки боялася, коли робила, але це дуже цікаво. На кордоні стояли, мені здається, що недовго, тому що говорять, що стоять набагато довше, там по 8-10 годин, але ми декілька хвилин. Прикордонники працюють у посиленому режимі. Втричі збільшили кількість співробітників спеціально до початку безвізу, а ще зробили ознайомчі буклети. Є умови, так, це наявність біометричного паспорту, діюча віза, безвізовий в'їзд даватиме право відвідати країну ЄС лише з приватною метою. А це вже Волинська область, українсько-польський кордон. Завдяки безвізу 17-річний Богдан Дедек уперше побачить Європу. Я не пробував не робити ні візи, нічого. Я почекав, поки відкриють оцей безвіз. Це класно. Можна поїхати, можна побачити, можна попутешествувати. Прикордонники попереджають, по безвізу українці можуть перебувати на території Євросоюзу не більше 90 днів протягом півроку. Не можуть працевлаштуватися за кордоном, для цього потрібні спеціальні візи. Також мають бути готовими відповісти на різні запитання іноземних прикордонників. Запитували, чи є броню на гостиницю, чи є страховка, чи є кошти на проживання, чи є банківська картка, чи ви їдете транспортом. І мету подорожі питали. За даними прикордонників, безвізом у перший день його дії скористувалися майже 1500 українців. Ольга Сас, Марина Коваль, Ольга Паламарюк. Новини телеканал «Інтер».